Чарівна, ніжна і водночас дуже активна Юлія Лучинська, співачка, вже приїхала з Києва, вже до Дніпра. Юлічка, рада тебе бачити. Просто це звітеш. Я також дуже рада завжди приходити до вас у гості, розповідати про свої новинки, про свої новини приємні. Ти зараз вже в Києві, все, вже там почала жити. І тепер отак от можеш приїздити в гості і розповідати про себе, про сольну кар'єру. Я вже переїхала, майже київлянка. Поближче до зірок, як то кажуть. Поближче до шоу-бізнесу. Була на різних прем'єрах, фестивалях, преміях. Де тільки там вже не була, так цікаво, так багато знайомств. Є чим пишатися. Так, ну ти зараз розкажеш, як життя в Києві, так? Ну трошки хоча б. Так, ти давай спочатку про тебе, про твої альбоми, про пісні. Ти ж продовжиш сольну діяльність. Так. Будеш співати. В Києві стало легше, ти скажи, от, з просуванням себе. Знаєте, це ж у нас був локдаун. І я пишаюся тим, що я не пішла в ІТ кудись, а відстояла, чесно. І не припиняла займатися творчістю. Я почала розвиватися, я почала займатися фортепіано, вивчати англійську мову, танцювати на різні стилі танців, онлайн-тренинги, онлайн-курси. Що я тільки не робила на тому локдауні. У минулому році все-таки випустила свій альбом «Палаю». Угу. Це ти до нього довго йшла? Так, я знаю, там... довго, дуже ми таки йшли, дуже довго робили документи. І вже з нового року вирішила, що все, точно треба переїжджати у Київ, ближче до зірок, ближче розвиватися там. А, чесно, спочатку було дуже важко. Ну, ти одна, таке велике місто. Угу. Ти нікого не знаєш, я так думала, і мене ніхто не знає, але куди б я не приходила, мені завжди кажуть, Юлія Лущинська. Щось правда? Тебе знають? Чесно, я була в шоці, ну реально, і мені було так дуже приємно, я кажу, а ми знайомі, каже, я в Фейсбуці на тебе підписана. Або я там, а я бачила, ти на X-Factor'ю була, та? Я така, як це можна запам'ятати? От я, наприклад, коли дивлюся, я так в житті не можу згадати, що це людина. Ну, згадати не просто, знаєте, це не твоє завдання. Знаєте, десь я бачила, є багато людей, десь бачила, а коли кажуть Юлія Лущинська, отак, слово в слово, я стою так, думаю, що? Ви знаєте, це так дуже приємно, дуже цікаво. З ким ти познайомилася отак востаннє вже? Що, які зв'язки тобі дають пошту? Найважче знайомство в мене було з програмним директором Hit FM. Це найбільше радіо в Україні. Я його, чесно кажучи, зловила на одному фестивалі. Я зрозуміла, що він там буде. Я прийшла яка? На той фестиваль. Значить, молодець. Прийшла, підходжу до того, там, де був Hit FM, той їх локація. Я кажу, доброго дня. А де програмний директор? А він каже, та він десь там за сценою. Ну, я проходила цілий день на тому фестивалі. Я не змогла його спіймати, тому що він був там з артистами, за сценою. Я думаю, ну все, знов не познайомилася. Був другий день фестивалю. Ти ще й на другий день пішла? Я, чесно, Юля. Думала вже не йти, чесно. Думаю, ну вчора цілий день там проторчала. Не думаю, ну Юля ж не Юля, якщо не дійшла до своєї цілі. Я на наступний день фестивалю виходжу, я, значить, на вулиць, а там Лівіняка. І я ж думаю, ну якщо там Лівіняка, то це ж мені на руку, бо він точно на тій локації нікуди не пішов гуляти по тому фестивалі. І от точно там спіймає. Я дощовик оділа, якщо гай, а там так багато йти, фестиваль, ну там така дуже далеченько йти. Ти в обличчя знала його, так? Знала хоча б в обличчя, кого шукаєш? Мені сказали, кого шукати. Я вже знала, в Фейсбуці його знайшла, все. Я вже ти ходила з телефоном, так, дивилась. Я, він значить, чи не йду, він? Вся повністю мокра, вже дощовик не спасав, волосся все мокре, кеди просто так от вижимала. Думаю, ну я ж должна дійти. Значить, а це перед цим я оділа плаття, нафарбувалася, думаю, красиво должна прийти знайомитись. Блін, прийшла, отак в мене все, вся плях, отак от круги під очима, я така,
Доброго дня, мене звати Юля. Я хочу вже другий день тут до вас скажу. Це ексклюзивна історія, її ніхто не знає насправді. Але це приклад того, як треба йти до своєї мети. Я познайомилась. Ну і що він тобі сказав? Він мене запросив в гості, я була на хіт-ФМ. Ти показала йому все, чого все це варто. Так, я йому швидко, так швидко кажу, так, все, ти-ти-ти-ти. Так швидко ми все розповіла. Він дивиться на мене в тому дощовику, я представляю, як це смішно. Це, Боже, дитина, що ти тут робиш? Ну, він сказав, що ти мене підкорила дійсно своєю такою наполегливістю, що ти в дощ, в сніг і в зною до своєї тіли йдеш. То така, таке воно столичне життя. Юльчик, а скажи, ну це ж тебе яка пісня буде виходити на хіт-ФМ? Чи ще тільки в планах? Як, ну, на хіт-ФМ потрібно, щоб пісня була хіт. Тоді вона буде на хіт-ФМ. Але контакт вже є. Тепер потрібен хіт справжній, так, щоб його запульнути. І все. Ну, тоді як? Оця остання пісня про що? Ти нам заспіваєш трошки. Пісня, так, ця остання пісня, вона називається «Тато». І мені здається, що ця пісня, яка завжди буде в тренді. Тому що, знаєте, є пісні, які там сучасний біт, щось там на хайпі, якась там тема. Але вони такі, ну, швидкі, у них там рік про них проговорили, а потім вже й забули. А пісня «Тато», в неї настільки багато душі, і вона, я думаю, що багатьом людям, у яких є тато, або татусям, або сім'ям, вона так буде близька. Я хочу, щоб під нею танцювали танець доньки і тата на весіллі. А можливо, на випускному ще ж? Так. Я виступала з концертами, і люди вже чули цю пісню, я бачила їх сльози на їх очах. Ми зробили до цієї пісні не тільки кліп зі спогадами з мого дитинства, я на касетах знайшла кадри, яким по 23 роки, переводила їх там, виводила. Дуже це так, багато роботи було. І крім цього, я зробила ще соціальні ролики, аби привернути увагу не тільки до мами, бо всі пісні мамам, вся шана мамам. Ну, ти стала вже дружна. Так. Я знаю, що тато тобі допомагає. У мене і для мами є пісня, я випустила вже. Але я думаю, ну чого завжди батько у всіх в тіні знаходиться? Ну так, батько і батько, ну добре, ну дякую, там все. А мені хочеться отак, щоб про них говорили. Мені хочеться привернути увагу, щоб дівчата не забороняли бачитись колишнім чоловіком, з дитиною, бо діти, вони ж ні в чому не винні. Ну, в конфліктах батьків вони ніяк не винні. І у кожної дитини повинен бути батько і мати. І він повинен відчувати любов обох сторін. Тобто так само хочеться сказати там молодим татусям, не біжіть від дітей, будьте поряд, ви потрібні. Я знаю, для мене батько мій дуже важливий. Він мене навчив, я не знаю, усьому, напевно, що я знаю, я навіть вмію там щось, я не знаю, логіці навчив, вкручувати лампочку навчив, чинити там щось, закручувати, я не знаю. Ну, багато чому навчив, і він дуже важливий. Його підтримка, його там, коли я приходжу, кажу, а там той козел. А він каже, ну, доця, ну, все хорошо, не плач. Юль, а ти сама написала вірші до цієї пісні? Ні, я сідала і думала, я зараз напишу. Я писала, ну, кожного разу я починала плакати, коли писала цю пісню, тому що в мене ж батько, на жаль, захворів, і для мене це така важка історія була. Я вирішила все це сказати автору, щоб він повністю написав, як я от це бачу, але тому що я вже, мене нерви не витримують це писати. Я казала, ось я тут щось накидала вже, зробіть з цього конфетку. І так це написав талановитий автор Роман Дудка, але, на жаль, тиждень тому він пішов з життя. Для мене це була велика трагедія, тому що він доторкнувся до кожної пісні в моєму альбомі. І я, де б я не була, я тепер хочу говорити про нього, тому що він дуже талановита людина. Я хочу, щоб його пісні слухали. Він заслуговує на це 100%. Ти бачиш, як трагічно, стільки всього такого. Так, ця пісня для мене якась вона. Так, вона якась особлива, мені так хочеться, щоб її почули люди. Мені здається, що от вона прямо у душу торкається. Мені. Трошки заспіваєш? Заспіваю, звісно. Куплет, припів? Приспів, давайте. Да. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Та
зворушливо. Юль, браво, браво, молодець, справді. Ти така молодчинка. В тебе так зараз. Ти знаєш, з кожним разом, от ти коли свої пісні видавала, от багато, я багато чого прослухала, а в тебе з кожним разом все більше і більше розкривається твій голос. Він в тебе набуває таких, знаєш, оксамитових ноток. Вони спочатку в тебе одні були, потім інші. А це, мені здається, ти знову працюєш над голосом, так? Так, так. І ти помічаєш? Я не зупиняюсь, мені здається, ну, це такий артист, це такий механізм, який постійно повинен розвиватися. Розвиватися. Тим паче, у мене, я дуже рада, у мене з'явилася своя команда. Це шоу-балет, це піар-директор, дівчата, дуже талановиті, молоді, які мене підтримали, які хочуть працювати. Ми робили концерти цим літом, були у різних містечках, селах, вітали з Днем міста, з Днем села. Нас так люди зустрічали, фотографувалися з нами. Я дуже цим пишаюся, і тому мені хочеться ще більше працювати у спортзалі, на танцях, фортепіано, англійська, вокал. Та ти все в тебе вийде, Юль. Так, ти все це робити, аби тепер у мене є ще й команда, я якусь таку відповідальність відчуваю вже. Думаю. Слухай, Юль, ну от ти ще минулого разу розповідала, що це взагалі дуже складно. Зібрати команду дуже, біля себе, дуже щоб складно. Вони з тобою їздили, це треба їм платити кожному, так, так. Якось їх там зацікавлювати і так далі. А що ти зараз, як ти так... Ти вже вийшла на такий рівень, що можеш тримати команду, їм щось пропонувати, якісь бонуси? Знаєте, на початку літа, на свій день народження, 6 червня, я вирішила ризикнути і зробити свій перший сольний концерт у Києві. Я це пам'ятаю, цей час. Мені було так страшно, що просто нереально. Я почала збирати балетом. І я казала дівчата, я там не зможу вам заплатити, кажу, бо і так багато там виходить на це все грошей. Я кажу, можливо, я вас покормлю. І мені так класно, що в мене з'явилися дівчата, які сказали, ні, Юль, давай, зараз зробимо, а потім будемо заробляти. Пройшов місяць після того концерту, і у нас почалися концерти, за які вони почали отримувати гроші. Нехай це там не супер якісь великі гроші, але це хороші гроші. І почала оплачуватись та робота, і реально воно все пішло. Коли люди не тільки за гроші, а коли люди... Ну, з тобою. Так, це ж найголовніше, що вони були з тобою. Вони горять своєю справою, як я горю. От ми знайшли один одного, і я просто там лікувала і щаслива, неймовірно. Це тобі дуже пощастило, тому що знайти своїх людей, ну ти, мабуть, просто притягуєш. Так. Ти ж сама така віддаєш. І тобі, бачиш, повернулося. Оце якраз дуже добре, що команда з'явилась. А хто, окрім тих танцівниць, які в тебе, так, це шоу-балет, скільки їх людей? Скільки там дівчат? Їх четверо. Четверо дівчат. Хто ще повинен бути? Адміністратор повинен бути? У мене так, піар-директор. Насправді це не повинно бути на перших стадіях багато людей, ну тому що я якби працюю в себе як і менеджер, так продовжую там. І дівчинка підкріпилася, і ми зараз, у нас вже є успіхи, в нас вже беруть якісь ті радіостанції, телеканали у Києві, от в мене завтра інтерв'ю, на яких я ще не була. Ми так рівень трошки збільшуємо. Тому важлива команда, яка горить тобою, твоєю творчістю, яка вірить в тебе. Неважливо, скільки це людей. Важливо, що вони є. І коли я кажу, а ні, все, ну вже все. Ти таке кажеш, Юля. Ну, мене вже, ну, буваєш, звісно, я ж я людина. Я не повірю взагалі. Знаєш, коли там щось, там, спершу, цілий день на тому фестивалі пробула, і тут додому плачу. Ну, хіба ще до ранку. Ну, да. Зранку вже не можна. Ні, зранку. Мені максимум треба один день, щоб так перезагрузитися, там, щось погрустити. Ну, це теж потрібно, знаєш. Угу. Я зараз, тепер, які в мене ситуації в житті погані відбуваються, я кажу, ні, це ж я просто наповнююся як актриса, я ж повинна знати, як грати ці відчуття. Я кажу, ні, це все нормально. Це я просто наповнююсь. Я ти хоча б трошки відпочила цим літом, бо ти дуже багато працюєш, Юль. Встигла? Ні. Я була на Одеському кінофестивалі, ходила там по червоній доріжці. І думала, що я встигну сходити на море, але це була просто мрія. І вона поки ти що на фестивалі робила? Що ти там робила? Ну, я ж актриса, і я на тому фестивалі знайомилася з людьми, з продюсерами, режисерами, була на пітчинги, спілкувалася, ходила по червоній доріжці за ті роботи, які я вже зробила, так, акторські. Мені кажуть, а що ти там зробила? В тебе ж там другорядні роли та епізоди. Я кажу, ну, вибачте, ви знаєте, скільки роботи? Я кажу,
ну, ідіть, знімайтеся, я кажу. 15 серіалів, от я знялася, ідіть. В якому фільмі ти була представлена цього року на фестивалі? Цього року я була як гостя фестивалю. От мене запросили, реально, щоб познайомитись. І це було так цікаво. Дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Я була як фільм-індустрія, там була, тобто я була не просто гостя, яка фільм дивиться, а реально яка на всіх тусівках, які там були. Ну там багато було і майстер-класів, цікаво. Дуже багато було. Так, режисерів. Я навіть вже не знала, скільки кілограмів там набрала, бо там постійно кормили. Я вже таке кажу, ну якось вже я вже не можу їсти, вже друге підборіння там щось виростає. Юлька, ну наостанок, дивись, вже залишається небагато часу, тільки хочеться почути, щоб ти ж презентувала свою пісню. Ти про неї розповіла вже досить, так? Але тепер скажи, коли чекати вже тепер виходу її, повного виходу, так як ти собі мрієш? От вже завтра о 10-й годині ця пісня повинна бути доступна на всіх музичних платформах, на яких тільки можна представити. Її можна буде скачати собі на телефон, поставити батькові своєму, порівнятися. Я чекаю, до речі, що День захисника України в нас 14 жовтня. Вона також приурочена нашим татусям, нашим захисникам, нашому мужньому плечу. Я, до речі, всіх хочу привітати завчасно з Днем захисника України і побажати в першу чергу це міцного здоров'я всім нашим родинам. Я хочу, щоб якомога більше було щасливих родин і щоб усі були здорові. Я думаю, що тоді все буде просто супер-супер-супер, супер-мега-класно. Я всім цього бажаю від усієї душі. Я хочу реально, щоб ця пісня залетіла у душу, щоб от не полінувалися люди і скачали її, або подивилися відео, поставили лайк, репостили. Мені так цього хочеться. Ну що, тоді ж підтримуйте Юлію Лущинську з її піснею «Тато». Вже видала, вже розповіла про неї, приїхала спеціально до нас. Це так приємно. Юль, ми раді тебе бачити, завжди Дніпро. Обіймаємо. Дніпро, я ж люблю Любимо. Дніпро, я завжди скажу, що знаємо, я з Дніпра. Знаємо, що така зірка у нас є, і я вірю, я знаю, що все буде так, як ти цього хочеш. Доберешся ти до самих більших висот, от на які ти вже собі от замахнулася. А ти йдеш вперед і не зупиняєшся. Роби так і далі, залишайся такою щирою, невимушеною, доброю дівчиною, яка ти є. Дякую. Юлія Лущинська була співачка у нашій студії. Отож, підтримуємо її, любимо Дякую, завжди. Дякую, що ви підтримуєте молодих талантів. Дякую так. вам. Ну, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.